Для вчительки молодших класів Вікторії Левашової введення карантину лише додало роботи. Каже, в їхній школі масової захворюваності на ГРВІ не було. Проте на карантин пішли разом із іншими навчальними закладами міста 4 лютого. І з того часу спілкуються зі своїми підопічними, учнями 4 класу, дистанційно. Діти навчаються за допомогою інтернет-ресурсів. В електронному журналі я пишу завдання, батьки його бачать і передають їх дітям. На кожній сторінці є тема та вправи, їх мають зробити. Також батькам особисто скидаю соцмережі вже виконані вправи, де можуть виникати питання чи проблеми. І вони перевіряють своїх дітей. Звісно, мені телефонують і пишуть, аби запитати, чи правильно виконують завдання. Домашні завдання пишуться так, як це робилось би при нормальному навчанні. Усі пояснення, додаткову літературу, приклади – усе надсилає вчитель батькам. На вимушених канікулах школи перебувають майже 2 тижні. Як надолуджуватимуть програму, кожен заклад має право вирішувати самостійно. Про це повідомив директор профільного департаменту Станіслав Романчук. Це і інтенсифікація так званого навчального процесу. Сьогодні дуже поширені онлайн навчання. Вчителі проводять заняття за допомогою мережі інтернет. Додаткові заняття, але хочу зауважити, що надолуження матеріалу ні в коєму разі не буде здійснюватись з перевантаженням учнів. Тобто ніяких додаткових занять після занять, нічого такого не буде. На карантин міські школи пішли через перевищення епідпорогу на майже 14%. Загалом із початку жовтня в місті на гострі вірусні інфекції захворіло 68 тисяч людей. Більше половина – це діти. Грип діагностували у 300 людей, а від ускладнень в місті померли 3 осіб – 2-літні жінки та вагітна дівчина. У неї було захворювання печінки, в тому числі, але у біоматеріалі знайшли вірус грипу. Тому вважають, що і це вплинуло на причину смерті вагітної жінки. Два інші випадки – це жінки 68 та 69 років. Вони також мали обтяжений анамнез. Це і хвороба серця, і цукровий діабет. Вони дуже пізно звернулися за допомогою лікарів. Ще один випадок – це у дитини Якимівського району проживала в Якимівці. Дитина захворіла 8 лютого, не звертались за медичною допомогою. І за 3 дні у неї розвинулась вірусна пневмонія, 10 лютого вона теж померла. Поки що цей випадок ми оцінюємо як підозрілий на грип. Летальний підозрілий на грип. Всі померлі не були щеплені проти грипу. Сімейний лікар Ганна Солодун називає своєчасну вакцинацію дієвим методом вберегтися від захворювання на грип. Вакцинація рекомендована. Вакцинацію потрібно робити за 2-3 тижні до епідемії грипу. Зазвичай це жовтень-листопад. Звісно, пацієнт має бути здоровим на час вакцинації. Для цього потрібно прийти на прийом до лікаря. Він вас огляне і скаже, можна робити чи ні. Вакцинують, як правило, у приватних кабінетах, або ви самостійно купуєте вакцину і приходите до медзакладу. Коштує вона до 500 гривень. Наразі вакцину в аптеках вже майже не знайти, адже час вакцинації минув. Нині в області циркулює грип типу А, H1N1, штамп А, H3N2 та грип типу Б. Всі вони увійшли до складу вакцин GSFLU Південної Кореї та ваксігрип Тетра Франція. Нині від грипу вже вакциновані 14,5 тисяч містян. Якщо своєчасно робити щеплення, а також дотримуватись елементарних правил – це уникати місць скупчення людей, це вологе прибирання у приміщенні, провітрювання, правильне вітамінізоване харчування та здоровий спосіб життя – це допоможе вас уберегти себе від захворювання. Нині в місті рівень захворюваності на ГРВІ зменшується. Очікується, що за парти школярі повернуться вже із початку наступного тижня. Про це повідомив завідувач міського відділу Запорізького обласного лабораторного центру Володимир Хомутов. На прошлой неділе
Минулого тижня рівень захворюваності впав на 8% серед дітей на 14. Проте поки кількість хворих перевищує підпоріг на 5%, тому карантин поки продовжуватиметься. Офіційну статистику за цей тиждень ми отримаємо в понеділок. Отож, в понеділок будемо вирішувати, чи продовжувати вимушені канікули. Всі дошкільні заклади, всі відділення, дошкільні відділення при загальноосвітніх закладах працюють в звичайному режимі. При цьому ми посилили протиепідеміологічні заходи. Це мова йде про посилення ранкового фільтру. Усіх дітей доглядає лікар перед прийомом в дитячий заклад. Альона Аталуха, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.